Друзі, вітаю. Дякую, що ви з першим міським. Я Руслан Дроздов. Запрошую вас найближчі 20 хвилин подивитися інтерв'ю дня, бо сьогодні дуже цікава співбесіда в нас, в нашому ефірі, в нашій студії, ректор Одеського державного екологічного університету, професор Сергій Степаненко. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що знайшли час поговорити про, ну, як для мене, ну, дуже болючу тему. Вона вже декілька днів по всіх засобах масової інформації, люди не сплять, люди дивляться на те, що відбувається з водою, яка затоплює і затоплює, продовжує затоплювати наші регіони. На жаль, стався вибух, на жаль, орки продовжують знищувати нашу землю, і ми бачимо, як знищують вони і знущаються над нами. І дуже багато що хочеться поговорити, бо ми не розуміємо, які наслідки того, що зараз відбувається. Ми розуміємо, що вода піднялася десь на пів метра, десь на 12 метрів, на 15. Так, да, якісь числа такі називають. 15 метрів – це, ну, там велика поверхівка. І ти не розумієш, як можна вижити. І головне, що буде далі, коли вода, а чи піде вода. І скажіть, будь ласка, ну, головні екологічні проблеми того, що зараз сталося, які вони? Ну, по-перше, це мої щирі співчуття тим, хто там і на цих територіях потерпає від цього природнього, неприроднього лиха. Що стосується масштабів цього лиха, будемо казати, це лихо, це надзвичайна ситуація. Я хотів би привести тут декілька таких цифр. Ну, обсяг води, який містило в собі це водосховище, Каховське водосховище, це 18 кубічних кілометрів води. Якщо це переводити на тонни, да, то це 18 мільярдів тонн. 18 мільярдів тонн. І щоб так уявляти собі, да, що таке 18 мільярдів тонн прісної води. Так. От цією водою можна було користуватися всьому людству протягом 2 років. Протягом 2 років. Тобто фантастика. Обсяги це величезні. Це найбільше водосховище на Дніпровському каскаді цих ГЕС. І звісно, що ми зараз не знаємо, ну, тих об'ємів води, яка буде, ну, спускатися з цього водосховища. Дай Боже, щоб це було, ну, не катастрофічна ситуація, коли всі ці 18 мільярдів тонн розільються. А все ж таки будемо оптимістами, що це тільки верхня частина цієї греблі зруйнована. Но це теж приблизно 3-4 мільярдів тонн води, які хлинули в низов'я Дніпра, в Дніпробухський ліман, і далі це буде йти... Спускатися вниз. Ну, спускатися не вниз, а спускатися вздовж узбережжя Чорного моря, ну, так, на Одесу, Чорноморськ і так далі. І, звісно, які наслідки екологічні, я не буду казати це... Про економіку говорити не будемо, звісно, там дуже величезні гроші, так. По-перше, це винос дуже великої кількості біогенних речовин. От ми бачимо там водорослі, там дерева, там... Все це несеться, і звісно, що це призведе, ну і такі обсяги води призведуть до суттєвого опріснення Дніпробузького лиману, і звісно, що це може визвати, і вирогідно це визове так зване цвітіння. Ну, звісно. Це ми знаємо про це. Одесити про це знають. Це бурний розвиток так званих синьо-зелених водорослів, токсичних водорослів. Ну, ми до цього звикли вже, Вони, по-перше, забирають
кисень з води, а по-друге, вони є токсичними і призводять до того, що вся жива істота гине. Гине. І це перший наслідок, який ці біогенні речовини, звісно, приведуть до суттєвого такого забруднення. І забруднення, і вимирання від цього. Вимирання, так. Да. І звісно, що це ну, залежить від самоочищення води. Це приблизно там, 2 тижні до місяця. Другий наслідок – це наслідок, який пов'язаний з тим, що змивається з узбережжя, яке зараз затоплено. Там ми маємо і добрива, ми маємо підприємства. Там підприємства, АЗС, каналізаційні станції. Воно все затоплено і воно все змивається. Все змивається. І, звісно, це вже також, будемо казати, там і хімічне, і біогенне забруднення. І все це несеться, звісно, до ліману, і потім далі з ліману вимивається у море. І звісно, що це буде суттєво забруднювати в тому числі Одеську затоку, і безпосередньо вплине на якість морської води. Да. І тому от вчора було засідання в Одеської обласної державної адміністрації з цього приводу, в тому числі з цього приводу, там перше питання було пов'язано з розміщенням евакуйованих, а друге пов'язано саме з цим. І, звісно, зараз потрібен дуже більш частий моніторинг якості морської води. І ви бачите, що вже ми, чесно кажучи, розраховували, що перше забруднення прийде десь сьогодні увечері, а ми бачимо, що сьогодні зранку вже з'явилася інформація, що вже забруднення побачили, да. Да, в районі Південного вже є це забруднення, вже несеться. І вже заборонили купатися у морі, бо вода вже така забруднена. Так. Ну і третє, і звісно, що зараз, якщо люди мають якусь рацію тут в голові, то зараз купатися в морі з таким забрудненням, я не знаю, це вже просто... Ви знаєте наших людей. Їм колючий дрот ставлять, їм пишуть «заміновано», вони все одно йдуть на море. Їм напиши, що у цьому морі купатися не можна, та я ж тільки зайду, я ж тільки ногами зайду, і все. Я розумію, що сьогодні, навіть сьогодні і завтра люди в морі будуть. А потім черги в медичних закладах, да, з алергіями, з кожними захворюваннями і так далі. Шлунковими захворюваннями, да. Якщо ти сам хочеш зайти, заходь. Тільки дітей не пускай до води, тому що це, третє є ще. Так. Там вже не тільки, а ще є проблема, яка буде такою довгограючою проблемою. Це проблема пов'язана з тим, що площа цього водосховища Каховського – це 2500 квадратних кілометрів. Так. Це по площі найбільше таке мілководне прісне озеро в, будемо казати, мабуть, Україні. Зараз воно зменшиться. Суттєво зменшиться. Я умовно, я кажу, там 1000 квадратних кілометрів – це буде, скажімо так, зона гніїння тих же біогенних речовин, які там залишаться. Ми бачимо там і риба, там і водорослі, і так далі, і так далі. Це, зона, в якій, знаходитися в найближчі там пару тижнів буде неможливо. Це запах гніїння там. Да. І жити там вже
практично буде неможливо. На і цьому... очистити, взяти це, почистити теж неможливо. Ну, я ще раз кажу, 1000 квадратних кілометрів. Да. Кілометрів, які, скажімо так, сили повинні бути задіяні для того, щоб це, ну, в цьому бруді що робити? Це потрібно чекати, поки воно висохне. І при цьому цією водою чистою користуються люди кожного дня. А люди, які живуть у областях, вони п'ють цю воду. І зараз вони пити цю воду не зможуть, бо вона буде частково забруднена. Так, звісно, що це вже така санітарно-гігієнічна проблема. Це проблема, яка буде пов'язана з забезпеченням питною водою. І не тільки питною водою, а прісною водою. І промисловості Дніпропетровської, Запорізької області. Це іригаційні системи, які дуже розвинуті були і збереглися саме в Херсонській області. Да, і вони брали воду саме з цього Каховського водосховища. І звісно, що зараз овочеводство в Херсонській області – це вже, ну, скажімо… Під величезним питанням. Під величезним питанням. Ну і питна вода. Це цю питною водою раніше там і Кривий Ріг, там канал був, подавалася ця для питної води. І ви маєте рацію, що ця вода вже забруднена от цими продуктами гніїння. Тому проблема, вона регіональна, але вона для України, скажімо так, дуже болюча така рана, яка нанесена. І, звісно... І головне, як її вилікувати, поки що не зрозуміло. Бо, по-перше, це економічне питання. Там величезне. Кажуть, щоб відновити цю дамбу, треба 1 мільярд доларів і 5 років. Ну, гаразд. Зараз ми не можемо цим займатися, бо продовжуються обстріли. У нас нема мільярда доларів. Хтось дасть. Гаразд. Але все ж таки, війна продовжується. Відновлювання дамби зараз не на часі абсолютно. Але при цьому вода потрошечки починає сходити. Десь кажуть, в Миколаєві вона ще підіймається, в інших регіонах потрошки спускається. Ця вся вода спуститься. Ну, місяць ми ще почекаємо. Гаразд. А як далі жити людям? І чи все ж таки, знаєте, як написали на наступний же день у засобах масової інформації, вода піде, і всі ці регіони, де була вода, вона стануть абсолютно посуха, пустинею стануть, нічого не буде рости і так далі. Чи це так? Ну, скажімо так, на тих територіях, які просто затоплені, то вода зійде, ну, максимум за тиждень в літній період, це так. Звісно, що там будуть проблеми, тому що змив ґрунту, родючого ґрунту буде. Да, звісно, що врожаї зменшаться, але це не головна проблема. Проблема там от з тим стоїть 1000 квадратних кілометрів, які почнуть, будуть гнити. Yeah. І люди, які жили на узбережжі, які користувалися, ну, скажімо так, природними дарами цього водосховища, а саме рибальством. Уже рибальство там, люди, які там жили, і за рахунок цього вони вже рибальство там вже поставили на хрест. Тому що там вода відійде там на 300-400 метрів, і 300-400 метрів цього гніїння потрібно пройти для того, щоб спустити... А це ж літо, це жара буде, жара. І буде гнити дуже сильно. Там, звісно, що це розсадник всяких хвороб. Тому от ці проблеми, вони для мешканців цього регіону дуже-дуже важливі. І я розумію, що зараз багато з тих, хто живе на узбережжі і цього водосховища, і нижче по течії, скажімо так, вони гадають, що це через тиждень, через два все схлине вода і все стане добре. Ну, це не так. І я їм раджу все ж таки для того, щоб не захворіти і зберегти життя. Зберегти життя, своє здоров'я, все ж таки на деякий час, хоча б на місяць, на два,
відселитися. Для узбережжя Одеси, звісно, що це призведе до, як ми з вами говорили, до тимчасового забруднення морської води. А щодо питної води? Чи буде забруднення нашої питної води? Чи пов'язана вода, яку ми п'ємо, з водою, яка розливається? Ну, по-перше, більша частина Одеси користується водою з іншої річки, з Дністра. Там є частина, ну, скажімо так, міста Південний, і які користуються водою з Бугу, але з Південного Бугу. Але я вважаю, що там таких проблем суттєвих не буде, тому що суттєві проблеми будуть тих, хто користувався водою з Каховського водосховища. І там у них проблем не буде. Але от для того, щоб зменшити забруднення в Одеській затоці, от вчора ми обговорювали це питання, я маю надію, що міська влада, скажімо так, вживе таких швидких заходів. В зв'язку з тим, що спочатку вторгнення Росії в Україну було прийнято рішення для того, щоб зменшити вирогідність прориву Хаджибеївської дамби, скиди з станції біологічної очистки Північна спрямувати в Чорне море, ну, в Одеську затоку. Зараз для того ми запропонували, от вчені нашого університету, Одеського державного екологічного університету, запропонували, і комісія підтримала це, щоб зменшити навантаження, екологічне навантаження на Одеську затоку, тимчасово переключити скиди, як завжди, на Хаджибеївський лиман. Тим більше, що рівень Хаджибеївського лиману за от більше ніж за рік після того, як туди не прямують скиди з СБО Північна, він зменшився десь приблизно на 70 сантиметрів. Зараз такої, ну, скажімо так, серйозної загрози прориву цієї дамби немає. І місяць-два скидів, він, ну, там, на 5 максимум сантиметрів підніметься. Ну, тобто, не суттєво. Не суттєво. От. І тому для Одеси ця, скажімо так, надзвичайна ситуація буде, ну, скажімо так, тільки в суттєвому погіршенні якості морської води. Щодо питної води, все буде добре. Все буде добре. Скажіть мені, будь ласка, ну, наскільки я розумію, єдиний приклад, який на території України або на території колишнього там Радянського Союзу була приблизно хоч такою, це коли затопили пересип на початку війни у 41-му році, да, затопили всю пересип. Радянські війська, коли відходили від цього міста. І тут було дуже багато всього затоплено, були і загиблі люди, було і дуже багато загиблих тварин. Ну, приблизно, як і там, я розумію. Але тут район все ж таки обжитий, дуже багато домівок, дуже багато будинків. І він не такий великий район. Так. А там затопило набагато більше. Набагато більше. І скільки, чи знаєте ви, скільки часу пройшло, поки вода у пересипу зійшла і почалися якісь обживання цього району? Ну, скажімо так, давайте так казати, що поки не була відновлена Хаджибеївська дамба, а це зробили тільки, наскільки я пам'ятаю, в 42-му році, тобто приблизно мінімум півроку це було затоплено, то звісно, що це зайняло, ну, приблизно рік оновлення. Ну, я хотів би сказати, що ще про те, що ми повинні розуміти, що от це низина Дніпра, це, ну, ще і
має величезну, величезну екологічну цінність. Угу. Там розташовані декілька територій заповідного, природно-заповідного фонду. Угу. І звісно, що зараз от вони потерпають. Ну так. Тобто не тільки люди потерпають, не тільки економіка потерпає. Потерпають оці дуже цінні території, які, на яких, скажімо так, дуже велике біологічне різноманіття, угу, і зменшення, загибель цього різноманіття. Це вже проблема не тільки регіональна, це проблема вже всього людства. Це проблема всього людства. Ой, я розумію, що, ну, на жаль, швидко так вирішити цю проблему не вдасться. Зупинити, навіть якщо прямо зараз зупиняється війна, навіть якщо прямо зараз знайдуться величезні кошти, за день, за місяць, навіть за півроку ми не зможемо відновити все це. Так. Це величезне. Відновлення оцього біологічного різноманіття теж це досить тривалий процес. Це мінімум півроку, рік. Декілька років, коли буде поновлена вся та, ну, ці екологічні ланцюжки, які там існували, які оберігалися державою, людством, скажімо так. Трагічна ситуація. Я все ж таки сподіваюся, що більшість людей зможе переселитися, хоча б тимчасово, вона врятує своє життя. Я знаю дуже кількість величезну волонтерів, які зараз працюють, і вже ми бачимо людей, які приїхали з тих регіонів до Одеси. Тож не купайтеся, будь ласка, у воді, у морській, є прохання величезне, бо вона забруднена. Вже сьогодні зранку забруднення прийшло до нас. Тримайтеся подалі від води. Якщо у вас є час і натхнення, і бажання відпочити, або на пляж просто засмагати, або до пляжних комплексів, будь ласка, або там, я не знаю, поливайтеся з водою чистою, яку принесли з собою. Я ж не можу не вставити. Да. Куяльницький ліман. Пусть їдуть на Куяльницький ліман, і там оздоровлюються. І забруднення ніякого нема. Я дякую вам за розмову. Сподіваюся, що все ж таки мирне життя, коли не буде таких проблем, а коли ми будемо зустрічатися з вами по якихось інших екологічних питаннях, буде частіше. Тож дякую вам за те, що були з нами. Ректор Одеського державного екологічного університету, професор Сергій Степаненко, сьогодні з нами у нашій студії був. Залишайтеся з першим міським, тримайтеся, українці, і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.